Система залпового вогню М-270 прийнята на озброєння у США у 1983 році. Калібр 227 мм. Дальність стрільби – 120 кілометрів, а ракетами «Атакамс» – 300 кілометрів. Важить система майже 25 тонн. Найвідоміша реактивна система залпового вогню – БМ-21 «Град». З 63-го року їх випустили понад 9 тисяч. Проте в 91-му світ дізнався про надзвичайну ефективність американської М-270. Перше бойове застосування М-270 відбулося під час операції «Буря в пустелі» у Перській затоці. Потім була війна в Іраку 2003-2011 років. В 2006-му М-270 використовувала армія оборони Ізраїлю проти ракетних установок та бойовиків Хезболи в Лівані. З літа 2022 року ці установки в руках українських захисників нищать російських загарбників, вражаючи найважливіші цілі. Цілі – це пункти управління, склади з боєприпасами, зосередження озброєння військової техніки, зосередження особового складу, ну, так скажем, важливі об'єкти, засоби розвідки, авіація на посадочних майданчиках. Ну, скажем так, найбільш пріоритетні цілі. Називати М-270 системою залпового вогню не дуже правильно. Це універсальна пускова установка. Вона може використовувати як керовані та некеровані ракети з дальністю стрільби до 125 кілометрів, так і оперативно-тактичні ракети, що летять на 300 кілометрів. При цьому зовні визначити, які саме боєприпаси завантажені, неможливо. Такий самий принцип втілено і в «Хаймарсах», про які вже добре знають в Україні та яких жахаються загарбники. Коли згадують про саме реактивні системи залпового вогню західного зразку, то завжди говорять про М-142 «Хаймарс». Фактично вони є таким брендом, але не згадують саме М-270. Ну, трошки так, це, скажімо так, їм там вони ображаються, мабуть, за це. Хоча по собі вони мають значно більшу потужність, аніж М-142 «Хаймарс», тому що там фактично тандемна пускова установка, яка має можливість здійснювати 12 пострілів реактивними снарядами або використовувати дві оперативно-тактичного рівня ракети «Атакамс» типу. Коли тільки йшла мова про можливість постачання в Україну американських РСЗО, ще не було відомо, які саме боєприпаси нам поставлять. Тепер ми знаємо, що нищимо ворога високоточними коригованими ракетами. Дуже гарна машина, дуже, дуже високоточна. Ну, по зрівнянню з радянськими зразками, то ну, навіть немає порівняння. Відхилення. Та майже немає як такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть, б'є. Не по балістиці, вона прив'язується до GPS. GPS її веде, і ракета точно в ціль б'є. Ми працюємо, і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка нам не потрібна, яка не є нашою цілею. Ми вражаємо нашу ціль, і все, кроме неї, все остальне зберігається, і все остальне, скажімо так, залишається непошкодженим. Часто можна почути, навіщо нам на озброєнні дві системи з однаковими бойовими характеристиками. Гусенева МЛРС М-270 та колісна М-142 «Хаймарс» із удвічі меншим боєкомплектом. М-142 «Хаймарс» можливо використовувати як дуже швидку мобільну систему нанесення високоточних далекобійних ударів по позиціям ворога. Дуже швидко, при цьому залишати позицію і не наражати себе на загрозу контрбатарейної боротьби. З М-270, на жаль, так через його гусеничну базу воно не виходить. Тобто по загальним шляхам його особливо не використаєш. Його максимальна швидкість – це 60 км на годину. Ну, тобто є саме проблематика в мобільності.
Хоча з іншого боку, якщо їх використовувати як віздюхід, ці можливості по місцевості, де є природні якісь перешкоди, там їх набагато ефективніше використовувати, аніж М-142 «Хаймерс». В листопаді минулого року стало відомо, що компанія «Боїнг» запропонувала Пентагону розробити новий боєприпас для реактивних систем. Це бомба малого діаметру наземного запуску. Вона матиме реактивний двигун, зможе маневрувати на 360 градусів та вражати цілі на відстані 150 кілометрів з точністю в 1 метр. Слідкуйте за проєктом озброєння. Вірю в Збройні Сили.